Взагалі дуже мало говоримо. Ми говоримо про котлети, про серіали, про владу, яка краде і зраджує нас. Але ми не говоримо про такі речі. Ти знаєш, я боюсь. Я йду, по суті, мені на пафосі. Це неможливо. Пса завжди беріть з собою. Пес кльовий. Кіт – ні. Постав мені Моргенштерна, ти побачиш мої сльози. Нормальна реакція психіки – реагувати на якийсь тригер. І якщо в тебе якась тривожність, то це реакція. Це нормально. Абсолютно ненормально, коли тобі кажуть, що все, їде на тебе танк, і ти така, ну, типу, окей, я йду вмирати. Оце ненормально. Будь-який прояв, реакція на щось – це є гуд. Це ж не тільки тривога. Наприклад, у ветеранів може бути зверхність. Ха-ха, Путін, давай, камон. Це реакція. От, і тому, якщо є якась реакція, одна із них, ну, це не зовсім тривожність, це страх, який заевольований під щось. От, тоді, да, звісно, типу, це окей. Я вважаю, що не може бути якогось дії без наслідку. Завжди має бути наслідок. Є алгоритм, дуже простий. Тут не по поводу там, тривожності, по поводу, що робити, що. Оці всі реакції важкі, тривожність, наприклад, це від того, що якраз інформації недостатньо. У нас є напівінформація. Щось буде. І тобі треба усвідомити не що там стається, а яка твоя роль в цьому. Ну, наприклад, жителі Самбора Львівської області дивляться і кажуть, о, нам сумно. Та, але до Самбора не дійдуть. Якщо вже це твоє, то тобі треба усвідомити, що я буду робити. Наприклад, я буду реально евакуйовуватися, але не просто тікати. А я їду з точки А в точку Б, з такими-то речами, з такими-то людьми на такому-то транспорті. У мене, однак, дуже кльова клієнтка сказала, мені йти до мого точки безпеки 84 години. Вона порахувала, де вона буде зупинятися, ночувати. Каже, ну, типу, я собі порахувала, мені норм. Тривожність тоді, коли в мене немає інформації. Недостатньо цього. Як тільки, навіть якщо вона погана інформація. Тобто, що йти важко, їхати на маршрутах на якихось, або з сусідом, якого ти не любиш. Але все одно. Важливо, що ти собі зробив алгоритм. Як тільки в тебе є алгоритм, все. В тебе замість тривожності йде мобілізація. Зверніть увагу на військовослужбовців зараз. На ветеранів. Чого вони спокійні? Не того, що вони мега-моль, вони знають, що вони будуть робити от цей період. А не того, що вони там жизнь прохавали. От, і того, от зробити собі цей алгоритм, при тому, що він має бути розумний. І паніка буде спадати, і у вас замість тривожності це від лімбічної системи головного мозку. А коли ви алгоритм прописуєте, у вас включається неокортекс, кора, тобто раціональний мозок. І ви вже тоді думаєте, менше емоційного, більше раціонального. Але само воно не буде. Воно має бути, ну, тут треба зусилля свої зробити. Якщо ви не знаєте, що робити, не чекайте, що до вас хтось прийде. Питайте у фахівців, пройдіть курси до медичної підготовки. Не можете прийти, подивіться в YouTube, що робити, якщо. Зверніться до не мега-експертів, а до тих, хто в цьому працює. Зараз з'явилося дуже багато листівок, які можна роздрукувати собі або просто закачати на щось. От. І вам, принаймні, буде зрозуміло. Ну і понятно, що якщо ви, наприклад, знаєте, де у вас укриття, бо там стрілочка написана, сходіть туди. Сходіть з дітьми, з дружиною, для того, щоб подивитися, щоб просто так, не для того, щоб перелякатися, а знати, ага, я знаю, що робити, ой, тут двері заїдають, it's okay. От, значить, це все можна буде переобладнати. От, і тоді це все спаде. Це не означає, що ви станете мегавпевненими. Це означає, що ваш страх або ваша тривожність буде на відсотків на 60-70 менше. А це означає, що ви в ступор не впадете і все. Ну і не буде у цього, а все пропало, зрада, давайте оберемо іншого президента, Кабмін, не знаю. Це все можна, звісно, зробити, але воно питання не вирішує, тебе це не врятує. Збільшилась кількість людей, але їх не, ну, це не прямий запит, що я боюсь через війну. У них просто оця війна, вона там не війна, а страх оцієї штуки, вона підштовхнула інші проблеми. Там невпевненість на роботі, стосунки, оце така штука. Збільшилось, але посередковано. У мене дуже мало є людей, які кажуть, що так, сьогодні тема нашої зустрічі, що мені діляти?
От, в основному це ми або продовжуємо, або якісь і нові, але дуже мало таких є. Ветеранів навпаки поменшало. Типу, бо вони знають, типу, ура, війна, нарешті. Не йдіть сюди, русліки, зараз ми вас чують там. Мені дуже сподобались меми там, де показували, скільки коштує чермет здавати. Ну, бо танк 47 тонн. От, якщо його на чорний метал здати, це реально нормальні бабки. От, і ми думаємо, не о, боже, танки йдуть, і типу, оце я збагачусь. От, але, ну, типу, замість того, щоб, ну, типу, зб'ю його, я думаю, блін, це класна тема. От, і черметовці такі, ну, приємчики метали, такі класні. Єдине, що там оце м'ясо буде важко віддирати, але нормально, вони розберуться. Мені подобається реакція моєї бульбашки. Не всього Україна, а моя бульбашка вообще огонь. От я сам навіть прибирав рюкзак, дивлюсь, блін, мене лопати нема саперної. Пацанам познають, звісно, у мене лишнє є, все там привезли мені. О, класно, так все спокійно і просто. Тривожна валізка — це коли це ти збираєш листи від свого бившого. Оце тривожна валізка. А це вже все-таки да, і є купа всяких алгоритмів, ну, які валізки. Навіть дитина, який 5 років, вона може нести на собі аптечку, наприклад, та, яка важить там 400 грамів. От, тому збирати це, усвідомлювати, що а, мені треба збирати, це тривога. Прописати, що туди входить, піти в аптеку, купити, що тобі недостатньо, і зробити якісь штуки, зібрати і годитися — це кльово. Це таке саме, як збирати чемодан відпустку. Ти летиш на Кіпр, і ти вже, коли купальничок вкладаєш, ти вже там знаходишся. Отут таке саме, ти вкладаєш свою безпеку туди. Ну, до речі, валізка безпеки, аптека, евакуація — це не на випадок ескалації. Це на випадок любий. Все, що сталося. Взірвався під'їзд, тому що сусід покурив там, де не треба. Або, я не знаю, щось таке, не знаю, дощі якісь все залили. У вас все є. От, і тому варто це зробити. Ну, або такі от прості речі, як мати радіоприйомник. От простий радіоприйомник, тому що от ця сирена. Що вона означає? Вона означає «зверни увагу». І тоді треба під засоби масової інформації, а інтернету нема. І треба радійку цю включити. Я сьогодні спеціально не полінився перед тим, як до тебе їхати. Подивився, скільки коштує радійка. Вона коштує від 150 гривень. Якщо ти зі своєї кишені витечеш 220 гривень, це буде от така офігенна радійка, яка на війні у нас часто працює. Тобто така супер. Потратьте 150 гривень на радійку, щоб в разі чого включаєте, тому що тільки зразу після сигналу, ну, по засобам масової інформації, ну, це в основному суспільні мовники, вони передають така-то ситуація, і вони кажуть, лишайтеся вдома, ідіть в укриття, або евакуюйтеся, або зараз ми доставимо вам автобуси із підігрівом сидінь і USB-портом, і, звісно, вас відправимо в безпечні місця. Здається, всім все зрозуміло, що робити. Якщо ви в сім'ї це не проговорили, це нічого не зрозуміло. Нічого не очевидно вообще. І дуже важливо посадити дружину, дитину, ну, всіх, хто в сім'ї, бабусю, кота. От, і сказати, що дивіться, може бути така ситуація, і ми в разі чого робимо ось так. Або, наприклад, проговорити, що якщо дитина в школі, в садочку, от, дружина на роботі, чоловік, там, після зміни відпочиває і немає зв'язку, то ми зустрічаємося ось тут. Запасний варіант ось тут. І це оце проговорення якраз успокоює, що ви знаєте, що робити. Тому що в цей час, якщо не буде зв'язку, не буде електрики, нічого не буде, от, то ми знаємо, куди нам іти. От, і те, що ви, ну, проговорите, це не для того, щоб ви дії скоординувати. Це якраз для того, аби тривожність впала. І тут, знаєш, яка проблема? Тут не в тому проблема, що важко проговорити. Ми взагалі дуже мало говоримо. Ми говоримо про котлети, про серіали, про владу, яка краде і зраджує нас. Але ми не говоримо про такі речі, ти знаєш, я боюсь. Або я не відчуваю себе впевнено там, в цьому районі. Тому що таке враження, що ми маємо, ну, звинувачуємо. Типа, тату, ти винний в тому, що ми живемо там в общині або в комуналці. Насправді проговорити про такі речі — це дуже класний початок проговорити взагалі. Не як день пішов в школі, і дитина каже, все норм. У нашій країні ще не сильно популярні емоції. Тобто йде людина по вулиці, та, або в метро, і рже. Не сміється, а рже там. Наркоман, псих, та, ну, неадекват. От, або чоловік плаче. Має право поплакати, слухай. Постав мені Моргенштерна, ти побачиш мої сльози. Але ми маємо право на емоції. І от якщо ти їх
і ти їх не можеш зупинити, тому що емоції даються біологічними рушіями. Адреналін, кортизол, куча всякої штуки, розумієш, які тобі емоції виривають. І ти не можеш зупинити це все. Все, мозок дав команду, воно пішло, і ти пішуєш. І коли ти стримуєш емоції, воно потім все одно вибухне. І що робити? Тут дуже класна оця штука, мемчики. Не бійтеся. Це як, знаєш, типа, пий горілку низькоякісну і не п'яній. Це неможливо. Ну все, це хімія, та воно там зв'язується. Правильно, бійся правильно. Злись правильно, радій правильно. Тобто виражається. І легше всього виразити емоцію, це якраз її проговорити. Я боюсь, мені радісно, мені огидно, або я дуже злий. Коли ти це проговориш, вербалізовуєш, то ти задіваєш, ну, це мисленнєвий процес, якраз оцей неокортекс, тобто раціональну штуку. Це не значить, що ти перестаєш, але ти, вона, типу, пропрацьовується, ця емоція, чуть-чуть. І ти вже можеш щось зробити. От, це тебе не сильно там вбереже, там, але принаймні воно тебе зробить більш дієздатним. І хочеться там, ну, злий побити. Да? Ти, а бити людину навіть дуже погано, це незаконно. От, а от бити подушку абсолютно законно. Головне, щоб це там діти, мабуть, не бачили, бо ти будеш там. От, дивна така штука. От, тому навчитися проявляти свої емоції не насильницьким шляхом, це окей. Хочеться побити посуд вперед. От, розбити чашку краще, ніж розбити челюсть. Чашечку можна купити, навіть якщо вона улюблена. Улюблена, це ти можеш призначити любу чашечку. Горнятко таке. От, тому так, да, це дуже кльово проявляти емоції, і я закликаю навіть. Ну, не то, щоб оце ходити і ржати, але не стримуй, бо ми стримуємо, воно ж нікуди не дівається, воно контейнується, збирається. Отак от, тин-тин-тин-тин-тин, потім бабах, вибух. І людина, оце ж неконтрольований сміх, плач, агресія, крики. От в цьому і фішка. Ну, варто якраз вчитися проявляти емоції. І все далі, ну, ми стаємо трохи гнучкіше. Тому що я дивлюсь, як молодь це робить. Вони, ну, кльово, вони дозволяють собі на ці емоції. Там. Я не знаю, у хлопчика може бути настрій і рожевого волосся. Це не означає, що він вступив в ЛГБТ, а навіть якщо вступив, то буде нічого поганого, немає. От, але це його вираження себе. Вау, круто. Раніше що, ми ходили в чомусь немаркому. От, а після Радянського Союзу розпаду всі якісь салатове носили, типу компенсація. Оце якраз як емоції, що бабам, взрив. Виражайте свої емоції, буде кльово. Коли, диви, оце неокортекс, нижче лімбічна система. Там, і ти не можеш одночасно, бо електричний оцей імпульс, або там, або там. І коли ти в сильних емоціях, ти робиш якісь ірраціональні речі. І тут важливо якраз викинути ці емоції для того, щоб перейти на рацію. Але, ну, знову ж таки, якби не було там страху, це ж не про те, що там не бійся взагалі. Ти коли переходиш через дорогу, навіть по світлофору, ти все одно дивишся на нього. Насправді це твій страх. Тому що ти можеш бути така горда і безстрашна. І тебе приїде, не знаю, якась вантажівка, знаєш, з відром грязним. Ззаді. І будуть казати, що ти дуже смілива дівчинка, на могилі написано. Дуже смілива дівчинка, але дуже не любить камази. От, тупа смерть, правда? От, і от дивитися ліворуч, це боягузтво чи це нормально? Це нормально. Але друге діло, якщо ти так боїшся цих камазів, що ти з ліжка не встаєш. Типа, я не встаю з ліжка, бо я боюсь, що мене приїде вантажівка. От тут, розумієш, ці грані є. Тому дуже важливо все-таки усвідомити, що страх нас рятує іноді, але головне, щоб він нас не блокував. Тому що, ну, я на війні тих людей, які я зустрічав безстрашних, вони всі загинули, ну, їх немає. Страх вбиває розум. Без емоцій не обійдешся. І тут важливо якраз не стримувати ці емоції, викинути. Що, от, наприклад, вибух, та? І в тебе там, ну, імпульс кричати. Оце треба викинути, прокричатися, продишатися. Зрозуміти, хто ти, де ти, подивитися, чи ти жива, подивитися, чи живий твій там, хто з тобою є, і вже потім діяти. Тобто, і того, що вибух, і ти така, знаєш, така, знаєш, не повертаєшся, так, як в Голлівуді, ти така, типа, я йду спасати мене на пафосі. Це неможливо. От, і тому тут мають бути оці штуки. Видалили емоцію, зробили, пішли далі. Ну, от, якщо ти викинеш емоцію, ти відновишся, то дехто, ну, може застопоритися на цій емоції. І їм треба буде допомога. Можливо, доторкнутися до руки. Не бити там, типу, роздупліся.
бережно і з повагою поставитися, ну і говорити, що нам треба перейти в безпечне місце. Це дуже так теоретично гарно виглядає, але якщо ти знаєш, що робити, то ти це і зробиш. Тому я вважаю, що можна буде зробити такі речі нормально. Якщо починається ескалація або це інформаційне, всі діляться на три категорії суспільства. Перше йде боротися, збройні сили, волонтери, всі пішли туди. В тому числі і журналісти якісь поїхали там, типу, знімати, а насправді брати участь в цьому. Просто у вас своя тема. Друга частина поїхала в безпеку. Польща, Відень, Самбір туди приїхали. Це теж норм, їм треба зберегти своє життя. От. І третя частина лишається на місці. Тому що їм це отут, я тільки тут себе почуваю в безпеці. Наша задача зробити так, не щоб всі пішли, а щоб всі усвідомили свою роль, щоб це було усвідомлено. Я свідомо лишаюсь тут, я знаю, що я тут буду робити. Я свідомо їду в Самбір, умовний. Я знаю, що я там буду робити. Я свідомо йду в Збройні Сили, я знаю. Найгірше буде тим, які от болтаються туди-сюди. І нема ніякого у них вибору. Оце от бідося найбільше. Того просто визначити свою роль. Знати, я хочу йти туди. От, і все. І краще мати ще якусь запасну роль. Набагато гірше тим, у кого є якась, я знаю, без люди, від яких вони залежать. Хвора мама, малі діти, от така штука. Дуже багато запитань по тваринам. Якщо ця тварина буде тобі заважати, то як би це було не страшно, її треба буде лишати. Там щур, наприклад. Та, бо ти не зможеш з кліткою бути, а так він буде бігати, заважати. Якщо це пес, то пса завжди беріть з собою. Пес кльовий. Кіт – ні. Але кота теж можна, якщо що. От, я просто котів не сильно, не так, як псів. От, тому ці всі речі також треба буде враховувати. Або, наприклад, казати, бабусю, я про тебе потурбувався, вона не хоче їхати, наприклад. Це мій випадок Луганської області, коли бабусі каже, я нікуди не поїду, я тут помру. От, це її вибір, його треба поважати. Якщо ви не можете її евакуювати, ви маєте зробити так, аби їй було безпечно. Набагато гірше, коли бабуся заставляє всіх лишитися. От, і це не окей. Треба буде приймати такі трохи жорсткі рішення. Можливо, навіть вони будуть здаватися цинічними. Але воно варто робити. Бути в новинах – це твій свідомий вибір, насправді. Інший свідомий вибір, наприклад, виключно розважальний контент. Ще краще – розконтент якийсь там. Життя прекрасно. Обери щось посередині, що в мене є години, коли я дивлюсь новини, в мене є години, коли я розважаюсь, в мене є години, коли я працюю. Якщо ти в перенасиченому інформаційному просторі, перше, в тебе може бути несприйняття, тобто потім якусь важливу інформацію тобі дають, і ти такий, не грибе. Друга штука. Недостатність інформації набагато гірше, ніж її перенасичення. Ми тоді інтерпретуємо. Як це виглядає? Ти написала своєму хлопцю, привіт, де ти? Тебе вже довго немає вдома, я хвилююся. І він не відповідає, в тебе немає інформації. І в тебе пішла інтерпретація, де він. Да, при тому, що насправді, може, він дійсно затримався, телефонів, куча варіантів. Але ми інтерпретуємо, нам треба щось. Або збила його машина. Та нічого не збили, все нормально. Тобто ми схильні до цього додати, ми не можемо бути без інтерпретації. Тому слідкуйте за інформацією, але не перенасичуйтесь. Звісно, перевіряйте її, інфогігієна, наше все, бо нами користуються. І твоє питання, що виліться? Що після того, як ми будемо спростовувати всю інформацію, або просто не довіряти нічому, потім просто наша функція пам'яті, вона буде гірша. Ми будемо більш забудькуваті і менш сензитивні, тобто ми будемо рігідні до зміни інформації. Які слова ми кидаюсь. Коротше, ми будемо стійкі до інформації, не в тому плані, що це добре, що ми не будемо гнучкі. Тобто ця інформація буде відбуватися, і це не зовсім окей. Тому я завжди кажу так. Уявіть, що інформація – це продукти. Є корисна інформація – це брокколі, є розважальна інформація – це шаурма.
От не робіть так, щоб ви харчувалися тільки брокколі або тільки шаурмою. Харчуйтесь борщем інформаційним, щоб це було і корисно, і жирненько, і воно усвоювалося нормально. І його має бути певна кількість, тобто забагато теж не варто. І якщо ви, наприклад, працюєте з комп'ютером, з якоюсь інформацією, і відпочивати в соцмережах, то це для мозку взагалі не окей. Бо ви тут інформацію отримуєте і перекидуєте, теж отримуєте інформацію, яка дуже динамічно міняється. І це не дуже приємна інформація, коли ти узнаєш, що твоя однокласниця похудала і вийшла заміж. Це не окей. От, і ти зразу «воу». От, і тому що робити? Найдіть альтернативні способи відпочинку. Я буду, знову, вибачте, банальним, там прогулянки, якийсь спорт, який, від якого ви кайфуєте, аналогові розмови з друзями. Просто потупіть, помедитуйте, почитайте книжку бумажняну, таку, мозок свій покращите. Не обов'язково вбиватися там в тренажерному залі, це може бути щось просте. От, поговоріть зі своїм котом 10 хвилин, тобто якось відволічіться. Якщо ви працюєте інтелектуально, то нехай ваш відпочиток буде або фізичним, або творчим. Там, малювати, співати, не знаю, йдіть в караоке. От, і це дуже важливо для того, щоб ви могли цю інформацію, треба не просто сприймати, а застосовувати. Якщо ти отримав якусь інформацію, тобі нікуди її не причепити, ну, то ця інформація, вона просто віддавить тут. Це як тобі, ну, там, записали, там, не знаю, 20 гігабайтів якогось документального фільму, я не знаю, про брюссельські восстання якісь. Або дуже цікаво для брюссельців, але воно твій ноутбук, розумієш, трохи так, і в тебе нема вже фоточку, куди туди вставити. От, і тобі треба цю фігню чистити. Якщо ноутбуці це легше чиститься, то з голови воно не так сильно йде.